Команди почали весело. Уже в дебюті гри футболісти «Металурга» могли відкривати рахунок. Ян Ковалевський розібрався з візаві на фланзі, але запустив м'яч значно вище. Ще один шанс господарі змарнували після стандарту. Батраченко подав кутовий, Бережний виграв підбирання. Удар Дениса вийшов слабким. Гості відповіли своїм стандартом. Передача Ярослава Браславського ледь не призвела до голу у власні ворота. «Металург» врятувала стійка. Футболісти «Ниви» продовжували загрожувати після стандартів. І на 8-й хвилині це принесло результат. Камерунський легіонер Нгаха Колінс був в'юнкішим за інших. Футболісти «Металурга» не витримали удар. Гості продовжували домінувати. Минуло 10 хвилин, як господарі знову пропустили. У складі вінницької «Ниви» із перших хвилин грав Олександр Дугієнко, який у першому колі захищав кольори «Металурга». Ще двоє вихованців запорізького футболу – Максим Бабійчук та Дмитро Осадший – залишилися в запасі. До того, як «Металург» пропустив третій гол, чудову нагоду змарнував Денис Бережний. Він підкараулив голкіпера гостей, але з гострого кута не влучив. А потім вінничани втретє відсвяткували взяття воріт. Інтрига у матчі зникла. У другому таймі екс-гравець «Металурга» Олександр Дугієнко підсумував розгром його колишньої команди, встановивши остаточний рахунок зустрічі 0-4. Надії запорізьких вболівальників не справдилися. Команда провалила перший домашній матч у весняній частині чемпіонату. Для «Металурга» це 16-та поразка у сезоні. Команда лишається на 15-му місці чемпіонату другої ліги.